Вітаємо вас. Сьогодні ми будемо розмовляти, бесідувати про ситуацію на ринку праці Львівщини. Наш гість – директор обласного центру зайнятості, Львівського обласного центру зайнятості, пан Василь Брилюк. Добрий вечір. Основне таке, головне запитання. От з якими надіями, з чим мешканцям Львівщини варто звертатися до Львівського обласного центру зайнятості? І він може допомогти. А з чим в час війни просто не турбувати, бо ситуація така, що не до того? Ну, напевно, таких питань, щоб нас не турбувати, то нема. Ми завжди раді, якщо нас потурбують з тих питань, яких ми компетентні і в яких ми можемо допомогти, ясно. Але є певні моменти, які би варто було наголосити, які появилися якраз під час війни, тому що ситуація на ринку праці змінилася достатньо серйозно. І в багатьох випадках люди дивуються, коли ми називаємо ті цифри, які зараз є, порівняно до тих, які були, скажімо, рік назад. Ну, не рік назад, а більше, бо тому що рік назад вже війна йшла. Якщо порівнювати навіть до 2021 року, для прикладу, то ситуація кардинально протилежна, і всі чомусь, абсолютна більшість, думають, що ситуація різко погіршилася в частині появи набагато більше безробітних. По факту, де-факто, напевно, воно так і є. От, але юридично, де-юре, цифри показують протилежну річ. Я зараз поясню, чому. Тому що порівняльно, для прикладу, якщо брати 2021 рік, то в нас на обліку осіб, які отримували допомогу з безробіття, якщо хоч і роботи, було в районі 25 тисяч по області. Зараз таких осіб 2,5 тисячі. В 10 разів менше. От. Але пояснення тут трошки інакше. Коли був мирний час, коли була можливість держави до року виплачувати допомогу, коли прийнятною роботою для шукача роботи вважалася та, яка відповідає його фаху, яка відповідає рівню попередньої заробітної плати, умовам і так далі, так далі, то в час військовий допомога, виплата допомоги скорочена до 90 днів. Замість року. Замість року. І плюс прийнятною роботою для шукача роботи вважається після місяця перебування на обліку як шукач роботи, вважається будь-яка наявна робота, яка є в центрі зайнятості, ну, ми дивимося, ясно, по кваліфікації, якщо це економіст, шукаємо якісь економічні категорії, але вже без прив'язки, скажімо, до попереднього місця роботи. Якщо це банкір, йому будь-яка робота там економічна підходяща і так далі. В результаті, так би мовити, цього, оці моменти, які були утриманські, назвемо їх так, для того, щоб перебути, для того, щоб там почекати, пошукати, можливо, не секрет, і тіньово десь попрацювати і поотримувати допомогу паралельно в центрі зайнятості. Це все відпало. І ринок абсолютно став оголений, будемо так казати, відповідно, або робота, або, так би мовити, без виплати в центрі зайнятості. Я місяць на обліку, йде пропозиція. Я відмовляюся. Знімаєте з обліку? Дві пропозиції ми знімаємо з обліку, як особи, яка має статус, яка має право на отримання. Ви можете перебувати в нас і шукати роботу далі, ми будемо, але ми не будемо нічого виплачувати. Для прикладу, в нас нині на обліку, станом на дату от нині, приблизно 3900 безробітних, з них 2500 отримують допомогу. Інші шукають роботу, але 1400 вже... 1400 шукають. Ми їм теж шукаємо, допомагаємо, але вони вже відмовилися від тих, які ми їм пропонували. Тобто вони мають право, ну, почекати, пошукати, але держава вже за це не платить. Тобто от така ситуація. Через це фонд дістав, будемо так казати, можливість робити речі, які пов'язані з зайнятістю. Тобто не утриманські, не виплатна каса, як називали, біржа. От. А зараз ситуація інша. І появилося багато програм, які стимулюють зайнятість. Тобто ми з грошима пішли до роботодавця. Для того, щоб підтримати його, для того, щоб втримати нині йому наявний персонал, для того, щоб розвинутися навіть, якщо в когось є можливість. Для тих, хто переводить свій бізнес з областей
де йдуть важкі військові дії і так далі. І ми для них маємо програми, ми для них маємо пропозиції. Не тільки ми маємо, ми пропонуємо програми, які має розроблена Львівська обласна військова адміністрація, і вони дуже активно працюють, наш департамент економіки, цікаві програми. Департамент агропромислового комплексу має свої програми, які фінансує для агробізнесу. І ми ці всі речі зводимо до роботодавця для того, щоб він скористався не обов'язково однією програмою. Він може скористатися одною, другою, третьою, і в результаті бізнес тримається, і в результаті, навпаки, можна ще й наростити, бо в будь-якому випадку, це з одного боку, це війна, ясно, що це виклик, з другого боку, це можливість для тих, хто працює на економіку військову, які працює на продовольчому ринку, підприємці і так далі. Тобто вони затребуваніші стали. Тому що є областей ряд, які припинили виробництво, скажімо так, і цю нішу заповнюють області, які розташовані на Заході. Тобто ці програми цільові, під війну, грубо так скажемо. Так, абсолютно так. І вони працюють, вони, одна для прикладу назву, гранти на започаткування власного бізнесу або на розвиток бізнесу. Вони невеликі, вони орієнтовані, оці наші гранти, на малих, на мікро підприємства і на тих фізичних осіб, які вирішили розпочати власну справу, дрібну, але, тим не менше, є можливість, в тому числі, я ще раз кажу, за наші гранти, розпочати власну справу. Надаємо ми її з 1 липня минулого року, і тільки в Львівській області цим скористалися 433 особи за півроку минулого. Більше 100 мільйонів гривень ми виплатили учасникам цієї програми. З 1 лютого, і вона, ця програма минулого року, діяла за кошти бюджетні. Тобто це Кабмін прийняв рішення, виділив кошти, і ми, так би мовити, були провідниками тих коштів, тобто ми через нас воно здійснювалося. Цього року прийняли постанову зміни про те, що у зв'язку з тим, що в нас з'явився профіцит коштів, економія коштів, за рахунок того, що ми не виплачуємо просто, грубо кажучи, утриманські оці настрої, про що я говорив. 25 тисяч. Так, значить, ми ці кошти направляємо вже на активні програми, в тому числі на оцю програму, і вже більше 100 осіб з 1 лютого тільки в Львівській області скористалися цією програмою. Це 150 тисяч, до 150 тисяч на придбання обладнання, інвентаря, матеріалів. Для тих, хто працевлаштує одну людину, на 3 роки дається цей грант, одну людину працевлаштовує, до 250 тисяч – дві людини. З виплатою зарплати не менше мінімальної. Ця людина або дві наймані особи мають відпрацювати не менше, як 24 місяці. Вся суть програми в тому, що погашаються оці гроші за рахунок сплати податків за оцих найманих осіб. Тобто не одержав гроші і... Тобто ви отримали грант, ви придбали обладнання, ви почали діяльність, ви сплачуєте за цих працівників єдиний соціальний внесок, ви платите за себе єдиний податок, як ФОП. Це все йде в погашення. Якщо відпрацювали у вас 24 місяці ці особи, ви виконали своє зобов'язання перед державою, відповідно, ви грант не повертаєте. А якщо ні? А якщо ні, то повертаєте різницю між виплаченими податками і... Незалежно від того, це різниця 10 чи 90%? Немає значення. Немає значення. Тобто, буде такий варіант, напевно, що в когось бізнес піде, в когось не піде, це життя. І, відповідно, людина має можливість тоді різницю цього повернути не пізніше останнього дня трирічного періоду. Так там написано. Так, я з гіршого починаю. Всі повертають, а якщо не повертають, що суд? Безперечно, судом стягуємо, але питання в тому, що, як правило, у нас до того була пілотна програма в Україні, 3 роки діяла, і діяла вона у Харківській, Полтавській і Львівській області. Ми, до речі, найкраще з нею справилися, підсумки в нас підводили, похвалюся. Ми освоїли тоді половину цих грантових коштів, які були на 3 області виділені. Так ось нас там повернення склало 95%.
Ні один банк нині, може, як банкір сказати, це банкіри слухають, напевно, не може похвалитися навіть близько таким кредитним портфелем. Тобто, ну, до 10% проблемні активи банків, це вважається хороший банк, добре працює. А тут 5. Тобто це людей зацікавлює. Це перше і друге. Головна пріоритетна річ все-таки – це дофінансування діючого бізнесу. Бо коли людина стартує, це важко вгадати, як воно піде, буде мати можливість людина втримати цей бізнес чи ні. А от для прикладу, коли нині людина працює, має 3-4-5 найманих робітників, а до 50 робітників можуть брати участь в цій програмі. До 50 малі підприємства. Так ось, коли в неї вже працює, коли ринок відлагоджений, коли збут є і треба розширитися. Треба там якусь крупорушку, чи м'ясорубку, чи там ще якісь промислові, я маю на увазі, чи бетономішалки там так далі. Людина звертається, наймає двох людей додатково, і за рахунок сплати податків вона погашає оцей грант. І відповідно, вона розширила виробництво, вона розширила коло збуту, вона розширила дохід і повертає податками, а не живими грошима з надходженням. От ви згадали 433. Якими видами діяльності вони найрізноманітніші? Якісь переваги? Для прикладу, ми думали, що боялися, що то перші, хто до нас прийдуть, то зразу, як ми поганим словом називають торгаші, бо це так... Роздрібна торгівля. Роздрібна торгівля. А насправді ні. 80 майже відсотків – це виробництво. Дрібне, але тим не менше. Це і пекарні, це кафе, це теж, ну, будемо так казати, непроста торгівля, піцерії, це виробництво кованих виробів, для прикладу, у нас є, це ательє по пошиву, які, до речі, мають замовлення, є, що і працюють як волонтери, навіть віддають свою продукцію, а є, які мають і замовлення від частин на пошиття тих чи інших атрибутів. Для прикладу, це в агробізнесі, це є вирощування худоби, це є вирощування птиці. Ну, різний бізнес, і це тим цікавий. Будівельний бізнес, сільський бізнес, особливо ягідництво. Ну, в таких межах, там, гектар-два, хто люди мають для розширення, для придбання якогось там, для обробітку інвентаря, от, дуже широкий спектр, ще раз кажу. І, як кажу, найбільше радує це, що це все-таки пов'язане з виробництвом більше. Якщо я правильно запам'ятав, на обліку 2500, яким ви платите, і так. 1400, яким плюс шукаєте. 1400, але, які не 3900. Так. Перше, станом на дату, так. Так. Перше підзапитання. Чи ви їм пропонуєте оцю грантову програму, чи це люди, які бояться до такої самостійної діяльності і чекають просто бути найманими десь у когось? Дивіться, в нас різниці немає. В першу чергу, безперечно, ми пропонуємо тим, хто в нас стоїть на обліку, отримує гроші. Тобто ми... Пріоритет. Пріоритет, тому що ми зразу хочемо, щоб людина... Ну, ясно, якщо ми її можемо працевлаштувати... А ми маємо можливість таку, тому що нині, ну, ясно, що то нині, так би мовити, змагання не зовсім коректне з іншими там областями, для прикладу, тому що в них ситуація там Харківщина чи Дніпропетровщина гірша. От. Але тим не менше, все-таки, ми нині маємо більше 4 тисячі станом на дату на нині вакансії, які ми пропонуємо безробітним. Тобто один до одного. 3900 і 4000. Ні одна область не має такого співвідношення. Є там 3, 4 і 10, як яка область. У нас один до одного. Тобто ми в першу чергу пропонуємо наявну роботу. Але якщо бачимо, що людина має схильність, якщо хоче грант, ми пропонуємо безперечно тут же. І з такою людиною простіше навіть працювати, тому що в нас є в тому самому приміщенні, для прикладу, у Львові Центр професійно-технічної освіти, де є фахівці, які зразу і надають допомогу. Заповнити бізнес-план, якщо людина вже має бачення, що вона хоче робити. Як правило, оці, що починаючи, з ними треба трошки попрацювати, їх треба підвести до того, їх треба... Вони знають, що хочуть робити, не знають, як до того приступити, скажімо так. Тому що заявка подається через Дію, через Ощадбанк. Ощадбанк має програму, яка аналізує
так звана скоринг-програма, яка аналізує, хто то звернувся. Тобто вона дивиться, чи ця людина має якісь гріхи в попередньому житті, тобто чи вона не має боргів по податках, чи вона не є учасником якихось судових розбірок в частині, що людина винна якісь гроші і так далі. Тобто, яка в неї кредитна історія попередня, чи вона не мала з банками якихось проблем. І оцей, це чистилище, як ми називаємо, Ощадбанку програмне, коли людина проходить, програма виставляє їй бали. Там, в тому числі, і вікові є обмеження, тому що участь беруть від 18 до 65. От, хто має більше 65 років, на жаль, гранти не дають, видно, вже не вірять, що... що у Франції би дали. Може бути. Ну, тим не менше, цей, на жаль, 65 років є обмеження. Тобто, якщо є якісь пункти в оцій заявці, яку заповняє претендент, які, так би мовити, суперечать програмі, значить, там буде відсіяно самою програмою, оцією скоринговою, і вона далі вже не проходить, ця заявка, тому що є проблеми. От, якщо все гаразд, і оце, цю перевірку, скажімо, комп'ютера скоринговою програмою проходить, далі попадають ці особи, чи фірми, чи ФОПи до нас, в Державний центр зайнятості. Державний центр зайнятості це розсилає по регіонах, по місцю здійснення майбутньої діяльності. Не по місцю проживання того, хто хоче. А, допустимо, людина живе в Запоріжжі, буде вести бізнес в Бориславі, значить, ми розглядаємо цю заявку, і далі вона буде на місці, тут по місцю проживання. Вона спілкується з комісіями обласного центру зайнятості. Це відбувається достатньо все швидко, бо щодекадно подаються заявки, вони зразу до нас попадають. Грубо кажучи, до місяця часу оце всей розгляд з подання заявки до розгляду нашої комісії прийняття рішення проходить. Це не є довго, банки розглядають довше, якщо вже мова йде за якісь кредитування. 30 хвилин спілкування в режимі онлайн з представником, тим, який хоче оці кошти, чи це ФОП, чи це директор фірми, чи це фізична особа, яка в перспективі, якщо отримає позитивне рішення, протягом 15 днів має зареєструватися як ФОП. Спілкування для чого? Спілкування для того, чи це людина ця заповняла, чи ні. Тобто, бо може бути варіанти, хтось там, підприємець, має проблеми по податках, там ще по чомусь, бере когось там. Іди заповнюй. Іди там, та, подайся, а потім не бійся. Ми з людиною говоримо за те, яка буде відповідальність її у випадку неповернення коштів. З нею буде розмова. Питаємося по бізнес-плану, питання, чи вона орієнтується, чи вона сама заповняла, чи ні. І, на жаль, випадки є, коли ми відсіваємо таких людей, бо ми теж проставляємо свої бали до 50. Конкурс який на одну заявку? У нас немає конкурсу. Справа все в тому, що кошти, які виділені урядом, передбачені в нашому бюджеті фонду, дай Бог, щоб ми знайшли претендентів. Розумієте? Тобто 1 800 000 000 на цю програму виділений. Ми собі поставили таке амбітне завдання на Львівщині освоїти таку велику частину, боюся цифри називати, але до 1000 осіб. Ну, раз ми за минулих півроку 433, значить, вже з досвідом набутим, хочемо до 1000 осіб, щоб освоїли, ну, грубо кажучи, поза 200 мільйонів, щоб ми могли надати нашим підприємцям, майбутнім підприємцям, діючим, для того, щоб підтримати їх в тут, як кажуть, не, такий непростий час. А чому на оцю 1000 осіб не може прийти 5000 або 10? Якщо прийде, то я переконаний абсолютно, що уряд підтримає, і дай Бог, щоб тільки були претенденти. Чому не приходять? Ну, є ряд питань. Багато ще не знають, і я нині користуюся такою доброю нагодою, і звертаюся до діючих підприємців в першу чергу, які мають найманих осіб до 50, які не мають заборгованості зі сплати податків, які хочуть докупити якесь обладнання, устаткування, щоб
розширити бізнес, звертайтеся до будь-якого центру зайнятості за місцем вашої реєстрації або до обласного центру зайнятості. Ми з задоволенням вам надамо всю консультацію і допомогу. Більше того, ми щотижня їздимо по колишніх райцентрах, нині існуючих райцентрах, і збираємо такі кола діючих підприємців по 20-30 осіб і розказуємо цю програму. Далі сподіваємося все-таки на якесь, як кажуть, сарафанне радіо. Плюс сподіваємося на тих поза 400 осіб, які вже отримали. І це теж працює, тому що люди дивляться, бачать, що ніякого підвоху немає. Бо все-таки в більшості відсотків, дякую за таке файне питання, у 80% люди бояться, як казав, з державою мати справу. Тобто вони бояться, що якщо ми зараз надамо оці кошти, то після того прийдуть всі контролюючі органи, які тільки існують, і почнуть зразу там щось шукати своє, і так далі, так далі. Ще подумаю, що ви як банк, що треба заставу давати. Так, або ще подумають, що може якусь заставу треба давати. Тобто, в даному випадку умова одна. Працевлаштували людей по-білому, отримують люди зарплату не меншу мінімальної, працюють протягом 2 років, і ніяких в нас немає застережень до оцієї програми. Ощадний банк має свою функцію надавати консультації тим, хто звертається, для того, щоб допомогти подати заявки через Дію. Не всі нині люди мають таку технічну можливість, скажімо, чи вміють це зробити, технічно подати. І друге, Ощадний банк відслідковує цільовість проплати тих коштів. Тобто, якщо людина в програмі записала про те, що вона хоче купити, скажімо, ту саму бетономішалку, чи той самий змішувач якийсь, чи будь-яке обладнання, чи холодильники і так далі, то по тому бізнес-плану має бути обов'язково відслідковані проплати, що воно йде цільово на придбання оцих речей. Одного паперу буде мало. Ще захочуть подивитися на самий бетонозмішувач. Безперечно, це вже служба зайнятості. На протязі кварталу один раз може під'їхати, перевірити, подивитися, як ведеться бізнес. Якщо найосновніша річ, якщо цільово проплачені кошти, Ощадбанк подивився, він відповідальний, все пройшло. Ми далі дивимося по звірці з пенсійним фондом. Не обов'язково кудись їхати. В нас є звірка електронна. І ми бачимо тих осіб, яких прийняли, що по них платиться щомісяця ЄСВ. Для нас достатньо такої звірки. Все живе і працює. Одне уточнення, пане Берлюк. Не треба сарафанного радіо. Я думаю, мої колеги запросять вас на радіо перший і ви продовжите цю розповідь. З задоволенням. Це буде більший ефект, ніж від сарафанного. З задоволенням. Різні методи нам підходять. Головне, щоб чим більше людей звернулося. Я ще раз кажу, тому що програма об'ємна. І я кажу, хто, як не ми на Львівщині, може не використати цю, може використати цю програму. В нас люди підприємливі. У нас люди вміють працювати самі на себе і вміють на найманих осіб заробити і так далі. Тому що все-таки історично так було, що більше схід орієнтований був на найману працю, на великі підприємства. Їм важко десь було пристосуватися до переходу на одноосібну якусь діяльність чи на фізичних осіб підприємств і так далі. У нас люди швидко зорієнтувалися. Ще десь є живе запаси, будемо так казати, бабці Австрії і так далі. Бачили, як це робиться і так далі. То, і кооперативи, пам'ятаєте? І кооперативи, так. Поясніть оцю пропорцію. 3900 шукають роботу і понад 4000 вакансій. Як шальки терезів тут мають зіграти? Коли воно зрівняється? Є така річ. Зараз, я ще раз кажу, ми можемо пропонувати роботу, в будь-якому випадку, ми не можемо пропонувати, допустимо, людині, яка не має кваліфікації, роботу кваліфіковану. Тобто, для прикладу, там у нас є там вакансії водіїв, так? Якщо людина не має
водійського посвідчення. Ясно, що ми не можемо їм пропонувати. У вас найкраща вакансія агронома. Там, здається, йому 56 тисяч зарплати. Але довго шукають того агронома. Справа вся в тому, що ця фірма, крім того, що виставляє таку заробітну плату, вона ще хоче відповідної віддачі за цю заробітну плату. І тут не йдеться все-таки... Це не тільки одна посада агронома. Їх є не одна. Але це холдинги, які хочуть бачити на тій посаді менеджера, агроменеджера. Тобто він має знати досконало, крім технології виробництва, він ще вміє, має організувати роботу, він має бути фахівець, все-таки менеджер такого високого пошибу. І це холдинги можуть платити, можуть собі дозволити таку зарплату. Але в нас, до речі, є вакансії механізаторів з зарплатою 25-30 тисяч, а в сезон вони отримують і більше комбайнери, і працюють на шикарній техніці. І хто хоче здобути цю спеціальність, от, допустимо, є в нас люди, які хотіли би на цю вакансію, але, на жаль, не мають кваліфікації. В тому самому приміщенні міського центру зайнятості Львівського є центр професійно-технічної освіти, який має ліцензії на 9 категорій механізаторів. Тобто може прийти людина, яка взагалі не має посвідчення ніякого водія? Абсолютно. І ми вчимо. Я за трактористів говорю, водія поки що не маємо за ліцензії, але... В Рівненському центрі професійно-технічної освіти, який має 56 ліцензованих спеціальностей, це найбільший в Україні, з проживанням в гуртожитку, за який ми оплачуємо як центр зайнятості, з оплатою за навчання людина може здобувати водія категорії С з кваліфікацією автослюсаря і навіть зараз додали ще і з кваліфікацією оператора дрона. Да, для того, щоб тракторист чи водій міг користуватися для потреб сільського господарства, а можливо і не тільки, не дай Бог, якщо колись стане питання. Ми зараз так в себе будемо ліцензувати у Львові оператора дрона, оцю спеціальність, але додатково до. Тобто, в результаті ми можемо навчити тракториста і або підвищувати кваліфікацію. Тобто ті, які нині мають категорію нижчу, працюють завтра на техніці потужнішій набагато, а в основному холдинги всі мають потужну техніку, то теоретичний курс вони проходять в нас, а практику в нас якраз проходять всі на подуальній формі, як нині модно казати, а фактично на базі чи фермерських господарств, чи великих агропромислових підприємств. І відповідно ми присвоюємо і кваліфікацію державного зразка, все, як має бути. В який спосіб частіше приходять скеровування до вас люди? Самі приходять, чи їх керівники їхніх підприємств користаються такою нагодою, щоб підвищити кваліфікацію і відряджають? Двояко. Більше того, я вам скажу, що наш центр профтехосвіти в тому плані найкращий теж в Україні, бо заробляє гроші. І він в рік заробляє більше там 2,5 мільйонів гривень за навчання тих, хто не є в статусі безробітно. Тобто ми можемо платити за навчання осіб, які мають статус. Тобто які стали до нас на облік. Спочатку треба стати безробітним. Тобто одним з тих 3900. Так, тобто якщо ти втратив роботу, ти не маєш роботи, ти прийшов до нас, дістав статус, ми тоді платимо за навчання. Можемо направляти на навчання по Україні, в якийсь центр професійно-технічної освіти, де ти вибрав спеціальність. А якщо ти працюєш на роботі, отримуєш заробітну плату, але хочеш підвищити категорію, тоді підприємство платить за того працівника, і він, відповідно, в нас здобуває вищу категорію, а ми заробляємо гроші. Для прикладу, в нас є ліцензовані спеціальності водій трамвая, водій тролейбуса. Теж користується попитом. Єдині в Україні ми маємо таку, до речі, ліцензію. І ми вчимо з інших міст, з Вінниці в тому числі, для прикладу, водіїв трамвая, водіїв тролейбуса. В результаті є ті, які стоять в нас на обліку, і ми їх вчимо за кошти фонду безробітних. Ті, хто не в статусі безробітного в нас, за них платить «Львівелектротранс». І, відповідно, практику вони проходять в «Львівелектротрансі». І здобувають роботу. Причому зарплата стартує з 15 тисяч, користується попитом. Тобто люди йдуть на ці
на навчання. Може, не дуже гуманне запитання. Прийшов сам, став на облік як безробітний, пішов навчатися механізатором, а відтак він зобов'язаний якийсь час відпрацювати за спеціальністю? Він змінив професію? Ні, справа в тому, що немає таких зобов'язань. Ніякого кріпацтва, ніякого рабства. Немає ніякого кріпацтва, але справа в тому, що з точністю до навпаки, люди просять все-таки, погодившись на те, що вони будуть здобувати ту чи іншу спеціальність, щоб ми, навпаки, мали договір з якимось підприємством про те, що завтра його працевлаштують, тому що він без досвіду. І, відповідно, йому треба певний якийсь трошки час для того, щоб він освоївся і так далі. Підприємства йдуть на це і, відповідно... Підприємство вигідно, бо воно не оплачує, як в тому безперечно, іншому. Безперечно, безперечно, так. Є ще категорія осіб, за яких ми доплачуємо підприємство за їх працевлаштування, внутрішньопереміщені особи, ВПО, як ми їх називаємо. І теж ми думали, що цей ринок буде потребувати набагато більших коштів. І Державний центр зайнятості так, до речі, і значну левову частину грошей має і на такі програми, але тим не менше, на жаль, дивна якась така трошки відбувається ситуація, тому що ми платимо за працевлаштування внутрішньопереміщених осіб, ми відшкодовуємо роботодавцю 2 місяці перших працевлаштування по 6700 гривень. Тобто 13400 гривень роботодавець має відшкодованих. То якраз той час, напевно, коли людина може там освоїтися на новому місці, трошки підівчитися і так далі. Але, от, для прикладу, за минулий рік ми працевлаштували таких осіб в області приблизно 1800, зараз приблизно 200 в цьому році з відшкодуванням отих 6700. При тому, що зареєстрованих офіційно, от як Львівська державна адміністрація чи обласна військова адміністрація цифри називає, офіційно зареєстрованих таких осіб більше 245 тисяч. З них 70 тисяч діти. Зрозуміло. Все-таки цифри явно неспівмірні. Тобто, якщо, допустимо, там 170 тисяч зареєструвалося внутрішньопереміщених осіб і 1800 працевлаштувалися з відшкодуванням для роботодавця, все-таки важко пояснити, чому внутрішньопереміщені особи не звертаються за роботою. І за цей період весь до нас звернулося з внутрішньопереміщених осіб, приблизно 7 тисяч осіб за весь період. Це цифра така не дуже, скажімо так. Можливі варіанти, що все-таки тут десь є... На початках, ясно, ми це розуміли, питань немає, тому що умови проживання і так далі, вони не давали можливості, все. Ну, з часом ті питання, може, не повністю ясно вирішені, але в багатьох випадках вони є вирішені. І, на превеликий жаль, є питання, пов'язані з, для прикладу, от, є гуртожитки в області, нинішніх закладів професійно-технічної освіти, які відремонтовані, будемо так казати, не в кожного в хаті так є. Євроремонти, з умовами, все гаразд. Для прикладу, я був в Белзі, є умови для проживання, є швейний цех, є робочі місця, є заробітна плата відповідна, бо діючий цех вже є в Угніві, а ще хоче роботодавець відкрити в Белзі. І, відповідно, для внутрішньопереміщених осіб зробили ремонт і так далі. Шукаємо поки що, тому що все-таки не можемо. Громад поширили цю інформацію, тому що ті, що у нас на обліку 300 осіб, вже, як кажуть, по 10 разів пропонували. У вас на обліку... За якими підставами стали як безробітні? Вони мають довідку внутрішньопереміщеної особи, і відповідно по тій довідці вони стають на облік. Вони можуть навіть бути не звільнені з попереднього місця роботи, вони можуть по трудовій угоді, по сумісництву працевлаштуватися, і ми будемо відшкодовувати тих 6700.
Тобто це могли би бути десятки тисяч людей. Ну, мало би бути, хоч би по крайній мірі, тисячі-тисячі. Ну, але тим не менше чомусь. Можливі варіанти, що все-таки тут є десь трошки прогалина. Ясно, що тут тиснути, як кажуть, теж треба по-мудрому. Але прогалина трошки є, тому що є випадки, і не поодинокі, коли люди зареєструвалися тоді, коли біда там була така жорстка, Чернігівська, для прикладу, там Харківська, Сумська область, Київська і так далі. Вони дістали статус і повернулися додому, отримуючи знову допомогу як внутрішньо переміщені особи, тому що вони в нас тут зареєстровані. І відповідно, якогось зобов'язань, так би мовити, десь давати про себе чути, що вони тут є, немає. І зараз, я думаю, що розглядаються такі можливості, все-таки, щоб ті люди в якийсь спосіб зверталися до нас, як шукач роботи і так далі. Так, як в Польщі, так, як в Німеччині, будь-де. На початках дали статус, дали підтримку, дали підмогу, дали житло. А потім приходить час, кажуть, а тепер зареєструйтеся в центрі зайнятості як шукачі роботи, і відповідно будете там що дві неділі, там чи що три тижні, все-таки звертатися, щоб вас можна було знайти, запропонувати і так далі. Тому що робота є, ну просто так виплати теж, якби держава безкінечно не може давати в такий складний час. Яка географія вакансій в області? Ну, для прикладу, зараз вам назву. А, так було ще ваше питання, і я його не відповів. Справа вся в тому, що в нас особливо до війни були такі ножиці вакансій і безробітних. Тобто у нас приблизно 3/4 вакансій. Це були для робітничих спеціальностей, кваліфіковані робітники з інструментом, там, як ми називаємо, водії транспортних засобів, слюсарі, електромонтери, електрозозварники і так далі, так далі, будівельні спеціальності. А до війни, я кажу, а приблизно 70% з вищою освітою були. І пропонувати їм робітничі спеціальності було не можна в зв'язку з тим, що не підходяща була робота. Зараз ситуація з вакансіями приблизно подібна, робітничі спеціальності все-таки, от, але ми можемо пропонувати будь-кому. Будь-кому, і через це суттєво зменшилася кількість тих, хто в нас отримував допомогу. Міністр нової освіти, який прийшов, сказав, що пріоритетом його роботи буде суттєве поліпшення профтехосвіти. Тому що, на превеликий жаль, оці речі, перекоси, які були попередні, коли ми мали там в 10-20 разів більше вузів, як Англія там чи Німеччина і так далі. Ну, це просто було, я боюся якісь вживати синоніми, але тим не менше, чи епітети. Але все-таки в багатьох випадках наявність надута наукова кулька. Диплома про вищу освіту не відповідало вищій освіті. Відповідно, по 2 дипломи показували нам і так далі. А все-таки треба вернутися до того, що робітничі спеціальності, от сама їх як слово, це профорієнтація, треба починати в школі з того, що людина має добре заробляти. І статус можна мати спеціаліста в будь-якій спеціальності. Так в Європі, здається, є. Якщо володієш фахом таким середнім. Я якраз хотів це сказати, бо я завжди десь, як студентами спілкуюся, там більше з молодими людьми, я їм кажу, що, для прикладу, лікар в Польщі чи в Німеччині обов'язково має візитку доброго майстра автомобільного, доброго сантехніка майстра і так далі, і так далі. І в результаті вони ходять разом на полювання, вони дружать, вони статки мають однакові, на курорт разом їздять. Тому що вони всі добре заробляють. Тому що вони спеціалісти в своїй галузі. І в результаті, якщо людина, будівельник, має бригаду, працює, заробляє хороші гроші, має хорошу машину, він собі і може дозволити хату і все решта. А якщо він просто має 2 дипломи, і прошу вибачення, а він нікому не потрібен як спеціаліст, то немає значення, яка в тебе спеціальність там написана. 2 юристи, 2 економісти, це не має значення. А от хороший, я ще раз кажу, електрогазозварник –
Він обов'язково буде мати дружбу з хорошим стоматологом. Пане Бурльо, ви дуже цікаво оповідаєте, але невпинно час сплив. Дякую за цю розповідь. Вочевидь, треба буде запрошувати вас, скажімо, дякую, через місяць ще. І тоді буде більше інформації для прийняття рішень тими, хто або шукає роботу, або хоче підвищити свою кваліфікацію. Дякуємо, що слухали і дивилися. Василь Борилюк, директор Львівського обласного центру зайнятості. На все добре. Дякую.